Я пиджино собираю. Готуйте його до нас, короче. Вибачте. У мене ще одне питання. Ви кажете, вас забрали, не пояснивши причин. Чи були якісь документи на арешт? Тихіше. Взагалі ніяких. Я нічого не бачу в очі. Все, зрозуміло. Єдине звинувачення. Все. Я понял. Микола Олександрович, поясни, пожалуйста, по сути. Давайте по процедуре взагалі, яка моя там роль. О, ми говорили. Прокуратурі. Тоді я заступником начальника ревізії по кримінальному блоці, коли сталося це вбивство. Вбивство було дійсно резонансне. В зоні відпочинку, домобудівного комбінату. Да, сусідка, яка була дитиною сиротою, її знайшли під ранок зґвалтованою, роздітою, одежі не стало, і вона була задушена. В поле зору ця людина попадала не тільки він особисто один, там були інші підозрювані, і вони перевірялися в комплексі всіх, хто де перебував в той період часу. Поведінка людини, наскільки я тоді знаю, на той період часу, була вона неадекватна. По-перше, дуже хорошо сказано, що я не знаю, де у вас там дівчина, але та дівчина, в якої ви були, вона приходила, сама дала покази про те, що коли ви приїхали, ви плакали, перед нею ридали, більше того, казали, що сусід по мою там щось зробилося, я за неї так жалкую. Ну це одне з тих факторів, що, як говориться, не прямих, а косвених, вони йшли десь паралельно. Дівчини не стало одягу. Коли б робився огляд там будинку, я не знаю, чесно, я не пам'ятаю, хто це робив, казали, що там були спалені речі. Тепер більше того, що напевно на першому етапі, чому людина попала в поле зору, у нього були особисті приязні якісь стосунки. Вона з ним не хотіла зустрічатися. Тож один з аргументів, який на сьогоднішній день можна було б собі взяти. Я не хочу більше про це говорити, але скажу про свою особисту роль в цьому відношенні. Ну, по-перше, про кримінальну справу по вбивству, по зґвалтуванню на той період часу по старому КПК. От є слідчі, тепер це ведуть органи прокуратури. Ми ніякого, тобто нам даються доручення і ми їх виконуємо. Людина не сказала самого головного в цьому періоді часу. Чому я казався Володимиру Волинському? Звідти перед зателефонувала військової прокуратури і сказали, що людина причетна до двох крадіжок. Він обікрав свого командира батальйону. І в цій ситуації ми приїхали з ними поспілкуватися, тому що людина, коли він перший раз був, він теж неправду сказав, ніякої явки з повинною не було. Бо якби була явка з повинною, він би в армію не поїхав би. Він поїхав в армію. Після того, коли перезвонили, сказали, що є крадіжки на ньому, тому що ми цікавилися через відповідні органи, як він себе веде, як він приїхав, чи в нього є напарники. Тобто не можна було людину на першому етапі щось робити чи не так. Коли я, він же правильно сказав, що на тому етапі, коли вже по вбивству причетність у нього, він йшов в військову прокуратуру, справа передалася за крадіжки, які він обікрав відповідно там, де він вніс, тобто там, де він був у службі. На цьому місія по ньому була закінчена. В іншому випадку я скажу, теж, якби мені хто оцінював, не оцінював мою діяльність в Костополі, єдиний злочин, за який я все життя на себе, як говориться, мене перед очима, це дівчина, тому що навчилася Березнівському цьому ПТУ на швею. Вона жила ілюзіями такими, знаєте, як людина, яка тільки підростає без батька, без мами, і те сталося, я скажу, якби мені попався цей нелюд, ну, вибачайте мене. Саме тому ви його били? Та ніхто не вибачається. Я особисто бив. Я особисто бив. Ви особисто не били. Ну, били ви чого? Ви чи не били? Приват. Я скажу, що били людей чи не били? Ніколи. Приват. Жили при вас.